Вітання, друзі! Без 1 лютого 2021 року нарешті зміг вийти на вулицю після потужних морозів. Зараз у нас відлига, фактично нульова температура. І в мене з'явилася можливість вийти на мою річку, село. Тут помилуватися краєвидами і погодою. Люблю дуже зиму, але через те, що були дуже потужні морози і було дуже багато криги, фактично не було можливості нормально просуватися і знімати відповідно на телефон якісь репортажі. Телефон часто швидко сідав, тому довелося відмовитися від зйомки. Зараз я на такому, можна сказати, півострові. В цілому погода непогана, хоча відчувається вологість процентів 80. Вона впала фактично з самого вчорашнього вечора. Річка досі біла, хоча місцями вона вже показує воду, але, як бачите на відео, в принципі, вона зараз ще тримає кригу. Хоча вже не рекомендовано на ній гуляти, але є окремі люди, ті ж самі рибалки, які все ж таки ризикують своїм життям. Я не знаю, чому вони це роблять, тому що дуже багато випадків, знову ж таки, коли люди провалюються під лід, дуже часто стали діти провалюватися під лід, дехто гине, декого вдається врятувати, але тим не менше. Люди нехтують своїм життям, мріючи про далекі планети, не можуть дати собі зі своєю головою ладу тут, на нашій планеті Земля. Ну що ж, вітер підсилюється. Я все ж таки буду закінчувати свою повість на такій ноті. Пишіть коментарі свої спостереження. Дякую за увагу.